В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з вільної боротьби. За результатами цього турніру визначили 10 переможців у різних вагових категоріях. Серед них одразу 3 представників Прикарпаття. Більше дивіться у наступному сюжеті. Ось так розпочався чемпіонат України з вільної боротьби. У першому поєдинку перемогу одержав прикарпатець Роман Гуцуляк у ваговій категорії до 57 кілограмів. До таких серйозних стартів готуємося не один місяць. Робота була важка, ну і сама присутність біля 10 людей з нашої академії у фінальній частині – це говорить про те, успішно чи не успішно. Декілька хвилин і ще одну золоту медаль для Прикарпаття приніс Іван Кусяк. Кожен бій є складний, як не крути. На кожного спортсмена треба настроюватися, як на сильного, бо щоб не розслабляти себе. І я вже в цьому спорті дуже давно. Практики трошечки вже маю в таких виступах. Іван Кусяк вільною боротьбою займається більше 20 років. Чемпіоном України став не вперше. І зупинятися на цьому не збирається. Основна мрія – це олімпійська медаль привезти для держави, щоб наша держава була на слуху. І щоб бачили, що у нас є сильні люди, вольові, готові перемагати. Ще одну золоту медаль на чемпіонаті здобув Ерік Арушанян. Чоловік родом з Херсонщини. Проте через війну вимушено покинув власну домівку. Сьогодні виступав одразу за 2 регіони – Херсонщину та Сумщину. Я виступав завжди за Херсон, там тренувалися, але коли прийшла, наступила війна на Україні, так трапилося, що я був декілька місяців у окупації. Там у нас не було бажання тренуватися або виступати, ми виїхали в Україну, в Києві почали проживати. Та у нас є товариші, вони сказали, давайте в Суми за нас виступати. Спортсмен каже, часу на підготовку до цього турніру практично не було. Трішки більше місяця назад, місяць та 8 днів тому був ліцензійний світовий турнір. Я туди готувався, там боровся. І після світового турніру ліцензійного я зробив там 4 тренування на тому тижні і приїхав сюди, бо потрібно було тут боротися. Я не був готовий на 100%, але слава Богу, як сталося, так сталося. Такі турніри в Україні проводяться не вперше. Відбувалися вони вже і в Івано-Франківську. Для асоціації великий виклик зараз під час війни зберігати ті стандарти проведення, які ми взяли за ціль перед собою, але ми вже не перший рік проводимо основні наші змагання, чемпіонат України та Кубок України на високому організаційному рівні. Це важливо для наших молодих спортсменів, які сьогодні також з нами, у них горять очі. Рівень проведення надзвичайно високий. Ми вже стараємося, як ви бачите, кожного року проводити чемпіонати України, Кубки України десь на одному рівні, в одному стилі. Це, в свою чергу, дає якусь впевненість нашим борцям себе почувати психологічно стабільно і на чемпіонатах Європи, світу. Тому наше завдання таке – створювати всі необхідні умови для наших борців. Чемпіонат України з вільної боротьби тривав впродовж 2 днів. Участь у ньому взяли близько 150 борців.